Слотокінг. Ти по-любому у виграші. Про те приниження, якого зазнав російський міністр закордонних справ Лаврова. Його бойкотували в ОБСЄ, ну а він намагався чи то огризатися, чи то навпаки просив, власне, допомоги, так би мовити. Отже, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров під час виступу на засіданні ОБСЄ просив дати йому спокій. Своєю чергою низка міністрів під час його спічу вирішила покинути залу і не слухати маячню представника країни-агресорки. Так, під час виступу на засіданні ОБСЄ Лавров почав виголошувати різного роду російські наративи, повторювати російську пропаганду. Зокрема, він звинуватив держави НАТО та Євросоюзу у тому, що вони нібито своїми руками зруйнували військово-політичний вимір ОБСЄ. Також він сказав, що ОБСЄ нібито перебуває на межі прірви, згадав і про санкції, які були введені проти Росії за її агресію проти нашої держави. За його словами, Сполучені Штати і Європа ввели проти Росії тисячі санкцій і поставили хрест на широкій практичній кооперації між Сходом та Заходом, викинув очільник МЗС Росії. Зазначу, що в якийсь момент, власне, коли лунала критика на адресу Лаврова, зокрема, як от від міністра закордонних справ Данії Ларса Льокке Расмуссена, який назвав зауваження російського міністра оманливими і підкреслив, що, цитую, «Ми ніколи не погодимось на спробу Росії розділити Європу на сфери впливу». Так само він додав, що дії Росії є порушенням заснованого на правилах міжнародного порядку, а спроба Росії звинуватити інших у власному виборі є цілком прозорими, заявив Расмуссен, акцентувавши своє розчарування в Росії. Ну, якраз на піку такої критики Лавров буквально просив дати йому спокій. Треба сказати, що деякі високопосадовці вирішили взагалі покинути засідання ОБСЄ на час, поки виступав міністр закордонних справ Росії. Зокрема, бойкотувати Лаврова вирішив міністр закордонних справ Чехії. У соцмережі X, раніше Twitter, він написав, що не слухав виступ російського міністра закордонних справ. Своєю, ну і власне, продовжуючи далі, треба сказати, що після завершення свого виступу Лавров одразу залишив залу засідання. Нагадаю, що сьогодні, як я вже сказала, і завтра у Північній Македонії, у Скоп'є, проходить засідання Ради міністрів закордонних справ країн ОБСЄ. Навколо Заходу спалахнув скандал після того, як стало відомо, що Болгарія тимчасово відкрила повітряний простір для літака очільника МЗС Рефії Лаврова, що дозволило йому взяти участь у цій зустрічі ОБСЄ. Зауважу, що через участь Росії міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на знак протесту вирішив бойкотувати Захід. Ну, а українська делегація, яка була присутня, вчинила демарш під час виступу Лаврова. Наші делегати і наша делегація у повному складі вийшли із зали, коли російський міністр почав свій виступ. При цьому Україну підтримали і кілька інших делегацій, перелік яких поки невідомий. Також, власне, із фактично відмовилися так бути присутніми під час зустрічі і взагалі відмовились брати участь у засіданні ОБСЄ і міністри закордонних справ Естонії, Латвії та Литви, ну а потім цю ініціативу підтримала і Польща. При цьому держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що візьме участь у засіданні ОБСЄ, а проте з Лавровим не зустрічатиметься. Ну, а головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель проігнорував міністерське засідання, хоча раніше стверджував, що буде присутнім. Делегація Євросоюзу все ж була представлена на Раді міністрів країн-членів ОБСЄ. Замість Бореля виступила заступниця голови делегації ЄС при ОБСЄ. Європейська чиновниця засудила Росію і Білорусь за агресію проти України та інших держав. Також відреагували на сьогоднішнє засідання ОБСЄ і на Банковій. Як заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк,
Російська Федерація на фоні виступу Лаврова в ОБСЄ продовжує зневажати міжнародне право і заплямовувати репутацію міжнародних інституцій. За його словами, єдиний вихід – це політична ізоляція країни-терористки. Зокрема, за словами Подоляка, представник Росії у Скоп'є прямо заявив світові, що війна є гарним інструментом зовнішньої політики, що масові вбивці мають право вчиняти воєнні злочини, що війна в Україні має продовжуватися та посилюватися для того, аби ті, хто використовує насильство і геноцидну військову практику як єдині аргументи своєї зовнішньої політики, обов'язково повинні бути залучені до дискусії про принципи взаємної безпеки. За словами радника, голови Офісу президента, Росія продовжує заплямовувати репутацію міжнародних інституцій, руйнувати глобальні норми і зневажати міжнародне право. Як вихід, він запропонував, по-перше, абсолютно політичну ізоляцію Росії, по-друге, призупинення її членства в міжнародних організаціях, ну і, по-третє, остаточну відмову у наданні міжнародного майданчика для російської пропаганди. Тим часом Північна Македонія, яка головує в ОБСЄ цього року і, власне, приймає зустріч очільників МЗС країн-членів організації, вважає присутність Лаврова дипломатичною перемогою. Про таке заявив прем'єр-міністр Північної Македонії Дімітар Ковачевський. Щоправда, він каже, що це не дипломатична перемога Росії, а начебто самої організації ОБСЄ. За його словами, це абсолютно не дипломатична перемога Росії, це дипломатична перемога ОБСЄ з огляду на те, що функціонування організації було поставлено під питання. При цьому ОБСЄ продовжуватиме функціонувати і залишатиметься гарантом забезпечення розвитку демократичних і мирних процесів у Європі, заявив прем'єр Північної Македонії. Ну, а коментуючи відсутність багатьох міністрів, які не поїхали до Скоп'є через присутність Лаврова, Ковачевський сказав, що, цитую, ми повинні усвідомлювати, що кожна країна по-своєму посилає сигнали і, зокрема, повідомлення про невиправдану агресію, яку Росія вчинила проти суверенної України. Хтось робить це своєю неявкою, а хтось своєю присутністю і дуже чітко висловленими поглядами на цю агресію. Він сказав, що зробить те саме на відкритті цього важливого заходу. Власне, при цьому він підтвердив, що двосторонньої зустрічі із Лавровим не буде. Ну, якщо говорити про такі певні підсумки уже першого дня, то серед них, зокрема, те, що понад 30 країн на Раді міністрів ОБСЄ засудили агресію Росії. Зокрема, стало відомо про те, що країни-члени Європейського Союзу, зокрема, а також 9 інших держав на Раді міністрів ОБСЄ виступили проти російської агресії щодо України, Молдови та Грузії. Зокрема, це заява делегації ЄС в ОБСЄ. Декларацію таку підтримали не лише країни Європейського Союзу, як я вже сказала, але й безпосередньо Північна Македонія, Чорногорія, Албанія, Молдова, Боснія та Герцеговина, Грузія, Ісландія, Сан-Марино, ну і, зрозуміло, Україна. Вказані країни закликали Росію дотримуватися норм міжнародного права та не перешкоджати роботі ОБСЄ. Послухаємо детальніше. Ми вкотре закликаємо Росію негайно припинити загарбницьку війну проти України, повністю і беззастережно вивести всі свої сили та військову техніку з усієї території України, в межах її міжнародно визнаних кордонів. Також країни ЄС підтримують притягнення до відповідальності осіб, які причетні до порушень міжнародного права, зокрема осіб на керівних посадах. Ну і європейські країни закликали Росію звільнити полонених та політичних в'язнів, людей, яких незаконно утримують на окупованих територіях України, включаючи трьох співробітників ОБСЄ, які є українцями. Крім того, так само делегація фактично ОБСЄ засудила російську агресію проти Грузії, Молдови, і так само там висловили країнам свою підтримку. Ну от фактично
приблизно такі перші підсумки, якщо так можна сказати, першого дня зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів ОБСЄ. Нагадаю, що цей захід триватиме до завтра, тож фактично уже тоді можна буде підбити такі фінальні, знову ж таки, підсумки.